17 серпня на Великій Діївській у Дніпрі сталася дорожньо-транспортна пригода за участю двох маршрутних автобусів – номер 108 і номер 9. Автомобіль БАЗ нібито рухався із перевищенням швидкості, без дотримання безпечної дистанції. В результаті зіткнення зі спринтером постраждали 8 пасажирів обох маршруток. Люди отримали різні травми та ушпиталені. На Старому мості того ж дня іще одна аварія, на щастя, без постраждалих. Зустріч «Мерседеса» і «Мазди» спричинила хіба що величезний затор, який тягнувся у напрямку правого берега більше 2 годин. Підкреслюю, на щастя, адже за минулий тиждень маємо 12 дорожньо-транспортних пригод із тяжкими наслідками. Кілька пацієнтів зараз перебувають в обласній лікарні. 12 тяжелейших ДТП за прошлу неділю. 12. Одна жінка, яка пострадала на Харківському шосе вчора, крайне тяжело прооперировано нейрохирургами, находится на аппарате искусственной вентиляции легких, в коме тяжелой. Вопрос выживания очень сегодня такой, знаете, очень сложный. Очень сложный. И здесь обязательно надо еще раз повторить, что именно те беды, которые случаются на дорогах, не зачастую приводят к гибели. Привозят травмированных в том состоянии, что спасать нельзя. Десятки переломов, особенно костей черепа, которые оставляют мало шансов.